У Луцьку пропонують перейменувати ще 5 вулиць. Вулицю Вільямса пропонують переназвати Городищенською, Гаврилюка – Святогірською, Казакова – Бібліотечною, Лермонтова – Модриновою, вулицю Народних дружинників – Листопадовою, а Софії Перовської – Світанковою. Рішення щодо перейменування цих вулиць прийматиме Луцька міська рада. Ну і також у місті проведуть громадські обговорення щодо заміни назви вулиць Балакірєва, Вахтангова, Гончарова, Можайського, Смирнова, Хакімова. Їх міркують назвати вулицями Пантелеймона Куліша, Мирослава Скорика, Костя Шишка, Леоніда Киданюка, Володимира Антоновича та Миколи Кумановського. Окрім того, комісія щодо упорядкування назв вулиць запропонувала провести громадське обговорення щодо перейменування вулиці Першотравневої у селі Жидичин. Її пропонують назвати вулицею Романа Скіри.